Вітаю вас, шановні друзі, про футбол вже в прямому ефірі. Буквально кілька секунд тому закінчився поєдинок «Динамо-Олімпік». А наші журналісти привезли ексклюзиви з Угорщини, з Харкова, з Охтирки. Ну і у студії сьогодні буде справжня заруба, яка розпочалася ще за лаштунками нашої програми. Шахтар сенсаційно програв Чорноморцю. Олександрія та Зоря зіграли в нічию. А металіст мріє про професіональний статус. І ще багато цікавого сьогодні у нашій програмі. Сьогодні у профутболі. Гру зіграти, не поле перейти. Що, бразильці, які приїхали в Шахтар, вони на пляжі. Чому скасували матч в Полтаві? В Іспанії на таких полях точно б ніхто не грав. Кульбіти долі. Три роки назад, я думаю, ніхто не уїжджав, навіть не думав. Як нашим живеться в угорському футболі? Він навіть висить якийсь флаг, похож на Україну. Збити пил з великого міста. Мільйонний город. Без команди вищої ліги ми не можемо жити. Як у Харкові ходять на аматорський металіст. Кому в Україні живеться легко? Ми збирали, давали вам на кусок хлеба. Уважаемые судьи, извините, в этом плане нам легко. И как забить все мячи в игре и не выиграть? А у нашій студії колишні футболісти збірної України – це Едуард Цехмайструк. Добрий вечір. І Олег Менглінський. Добрий вечір. Як завжди, неперевершена Саша Лобода. Вітаю вас, друзі. Долучайтеся до сторінок програми про футбол в соціальних мережах. Ми є у Фейсбук, Інстаграм та Твіттері. А також ми, як завжди, продовжуємо нашу вже традиційну рубрику «Гол чемпіона». Тож, якщо ти вважаєш свій гол найкрасивішим, тоді знімай його на відео, покажи на нашому сайті та позмагайся за цінні подарунки і звання чемпіона у конкурсі «Трійку найкрасивіших аматорських голів». Сьогодні представлять Фозі та Олег Менглінський, але пізніше. Ну а матч чвертьфінальної стадії Кубка України між першою ліговою Полтавою і Донецьким Шахтарем не відбувся навіть з другої спроби. Донечани знову приїхали в Полтаву, але офіційні особи скасували гру. Що ж сталося в Полтаві і чому матч не відбувся, у матеріалі Сергія Пейчева. За кілька днів до гри інтернет переповнили фотографії поля стадіону «Локомотив». На одних воно було у чудовому стані, на інших нагадувало поле сільськогосподарське. Справа в тому, з якого боку підходити до проблеми. Ті, хто грати хотів, демонстрували ось цю частину поля, де газон майже ідеальний. Хто грати не хотів, навпаки, вказували на ось цей фланг, який більше схожий на пустелю. Травою все закрито, воротарське і все. Що, бразильці, які приїхали в Шахтар, вони на пляжі грають. Вот и все. Почему они им подавали? Миллионерами то они стали на Украине, а не в Бразилии. Можна грати на такому полі чи ні? Так, я вам одразу скажу, що так. Для нас краще було б грати. Ми цього хотіли. Але на тому полі це було майже нереально. По-перше, зростає ризик травм. Також це дуже погано для картинки й іміджу клубів. Уявіть, як хтось за кордоном дивиться цей матч. Якої думки вони будуть про наш чемпіонат чи кубок, коли команди грають на такому полі? У регламенті вказано, що поле повинне мати природне, суцільне трав'яне покриття. А тут бачимо велику ділянку, на якій фактично немає газону. За день до матчу Полтава отримала протокол спільного засідання Комітету Федерації футболу з питань стадіонів та безпеки і дирекції прем'єр-ліги. Матч заборонили проводити на Локомотиві і порекомендували перенести його на сусідній стадіон Ворскли. У мене є свій стадіон лічний, да? Я його готовлю, я його роблю. Понимаєте, я не хочу, я тут хозяин, а там я буду. Це не наше рішення, це раз. Ви можете себе представити, якщо ми ж к Європі стремимося, якщо Челсі буде переїжджати на стадіон Арсенала. Як ви думаєте? Ну, але Челсі ж не грає на такому полі. На якому? Ну, подивіться, он туди. Я, ну, не розказувати, о чому ви говорите? Наші аргументи тренера Полтави не вразили. Але якщо йдемо у Європу, то ось вам об'єктивний європейський аналіз. Поле оцінив президент іспанської Ла Ліги. Можу запевнити, що в Іспанії на таких полях точно б ніхто не грав. Рішення не проводити гру на Локомотиві приймав директор матчу Олександр Дігтяр. Він єдиний з офіційних осіб, хто бачив поле на власні очі. Пан Дігтяр був настільки зайнятий, що не захотів нічого пояснювати журналістам. Після кількасекундної розмови кинув слухавку. Зате Дігтяр говорив із учасниками процесу, а ті переповідають абсолютно різні речі. Це я його позавчора заставляла
сказал, одень обувь мягкую, мокасины, пройди по полю, чтобы ты не чувствовал, есть кочки или нет. Он прошел и сказал, поле идеально укатано, как яйцо. Все. Если бы мы за двое суток не получили всю информацию, не получили письмо, в котором он рекомендует не проводить, то в принципе бы не было всего этого шума. Он сделал свою работу очень правильно и очень качественно. Полтава залізно винна в тому, що не підготувала газон належним чином. Однак чому чиновники приймали рішення на основі матеріалів з інтернету та рекомендацій лише директора матчу, який не є фахівцем із футбольних газонів? До того ж, Полтаві не пояснили, який конкретно пункт регламенту вона порушила. Він просто виконував. Ну, його робота, розумієш, вони не можуть бути незалежними людьми. Понимаете? Они каждый дорожит своей работой. И понимаете, что там вверху, сверху говорят, то он выполняет. Спільне засідання комітетів ФФУ і УПЛ взагалі кіно. Його за регламентом можуть збирати лише у разі форс-мажорних обставин. Про стан поля було давно відомо. Менше двох тижнів тому Полтава приймала тут і лічівець. Тобто ніякого форс-мажору не було, а без нього не може бути подібних зібрань. Тепер Полтава вимагає проведення службового розслідування щодо справжньості підписів під ухваленим протоколом. Керував дивозасіданням голова комітету ФФУ по стадіонам та безпеці Геннадій Прокопович. Ми знайшли його підпис і порівняли з автографом на протоколі. Як гадаєте, це один і той же голова розписувався? І контрольне запитання. Чому цей форс-мажорний комітет не збирався в грудні, коли йшлося про долю матча прем'єр-ліги «Олімпік Карпати»? Тоді командам не дали зіграти у Сумах через погодні умови, і Карпати просили провести таке ж засідання. Їм відмовили. Дзвонили в прем'єр-лігу, показували, що поле в Сумах не готове, що воно засніжене, ніхто не включає там підігрів і що грати там буде неможливо. Ми пропонували заграти на Львів-арені, ми пропонували різні варіанти, але чомусь на то ніхто не пішов. І комітет по футбольних полях, по базах нічого не збирався ні в прем'єр-лізі, ні в федерації, нігде. А зараз ситуація з Шахтарем, що тільки якісь показали пару фотографій, яке поле в Полтаві, і зразу зібрався комітет і почав вирішувати питання, що там грати неможливо. Сьогодні на «Локомотиві» пройшов матч першої ліги. Полтава спокійно зіграла проти «Нафтовика». Без протоколів та претензій. Ну, посмотрите, поле в отличном состоянии, оно идеальное, ровное. Даже не понимаю, почему другие команды не могут играть, а мы можем. У нас в первой лиге нет подогрева, нет должной инфраструктуры. Тогда не надо нам участвовать в этом турнире. А так как мы участвуем в этом турнире, то вот такие поля у нас на данный момент есть. Є і хуже поля. Польовий скандал зрикошетив до Одеси. Футбольні чиновники раптово зрозуміли, що газон стадіону «Чорноморець» не придатний до професіонального використання. Якби не полтавський резонанс, одесити і далі би приймали суперників в умовах близьких до африканської савани. Прем'єр-ліга пытается сохранить свое лицо. Вы сейчас спросите про «Чорноморець», вы сейчас спросите про «Зірку». Я просто уже вперед забегаю. Я вам отвечаю. Вчера... Позавчера мы ведем переговоры с генеральным директором клуба «Черноморец» о снесении домашних матчей ближайших, чтобы поле успело прийти в порядок. «Чорноморець» тепер шукає варіанти, де грати наступний домашній матч, а полтавці чекають набагато різноманітних рішень. Чи зарахують їм технічну поразку, чи, може, дадуть ще один шанс? Чи відбудеться експертиза форс-мажорних підписів? Коли наш футбол перестануть розгойдувати чиновники в кабінетах? Коли закінчиться цей цирк? Ну, у нас скандал. І, в принципі, цирк. Правильно, скільки ми розуміємо, от що розбиралося. Я анонсував про те, що в нас буде суперечка якась, тому що в нас, в принципі, в нас втрьох різні погляди на ту ситуацію. Лебедь, рак і щука, да? Ну, не зовсім так, але, в принципі, достатньо різні погляди. Я пропоную висловитися вам спочатку. Олеже. Мені висловитися. Ну, хорошо сказав по цьому поводу Мізін. Він сказав правильно, об'ємно, я повністю з ним согласен. Як по мені, як для мене, має місце двійних стандартів. Чому? І ситуація абсурдна чим? Як матчі первой лиги на этом стадионе играются. Они уже сыграли с Ильичевцем, сегодня играли с Ахтыркой. Мы видели Одессу. Поле в разы хуже. Там матчи играются. Приезжает Шахтер, который говорит, нам не нравится, мало травы, мы играть не будем. То есть, ну,
Вот в чем я вижу суть проблемы. То есть двойные стандарты, которые имеют место быть в этой ситуации. Я считаю, что в принципе играть нужно было, потому что если... Главное, это спортивный принцип. Если все в равных условиях, то все в равных условиях. Если уже разрешили играть на этом поле раньше и сейчас будут играть дальше, то надо было играть. И вообще решение принимает, я так понимаю, судья по состоянию газона, да? Мы этого не видели. И все говорят о каких-то причинах, вот представители «Шахтера», там, премьер-лиги, абстрактных. Назовите хоть одну реальную причину, по которой нельзя было проводить матч. Это по колено воды, болото там было, это снега было, или ледяная корка. В регламенте... Нет, подожди, я скажу до конца. Это то, что могло нанести футболистам травму. Мы видели, оно ровное, да, частично нет травы, или ее там мало. Но это не повод не проводить матч на этом поле. В правилах в регламентах написано, что поле должно быть полностью вкрыто травой. Раз. Сейчас друге, таких полей нигде нет, это надо друге, все правила менять. Я залишуся при своей думці, что на таком поле играть не можно. На каком таком? Ни первой лиги, ни другой лиги, ни якой лиги играть на таком поле не можно. Тогда не надо было разрешать вообще проводить там матч. На якому такому да. Мы бачили, что поле не покрите травой, не покрите. Я зараз просто хочу вам пояснити свою позицию. Два місяці тому я отут стояв, і тиждень воював зі всіма чиновниками, зі всіма інстанціями. Пересварився з Пів України. Тому що вони казали, що і Охтирці, і Полтаві треба давати 0-3. Тому що ніякого форс-мажору нема. Розумієте? Я їм всім доказував, що так нечесно, що команди дійшли до такої стадії, їм треба дати шанс. Можливо так, вони зроблять висновки і далі підуть далі. 100 кілометрів між Полтавою і Охтиркою. Ми зараз побачимо, який газон був в Охтирці. І ми бачили, яке поле було в Полтаві. Тобто одні люди зробили висновки і вирішили зробити для свого міста свято. Інші люди вирішили, що один раз продавили і другий раз продав. Так не може хорошо, бути. А футболісти, які в чесній боротьбі заслужили право зіграти з Шахтерами, постаратися вийти в полуфінал? Що їм на такому хотів? Полі чесної боротьби вже не може бути. Розумієте? Можна і тут зіграти в футбол. Нівелюються будь-які моменти. Ви ж розумієте це? Ви ж грали, ви ж їздили, ви грали в топових клубах. Ви знали про те, що деякі команди перекопують поля для того, щоб вам було незручно. Правильно? Правильно ж? Звісно. То яка ж вона чесна боротьба? Чесна боротьба – це коли ми створюємо умови для того, щоб люди прийшли і побачили свято, показали по телебаченню нормальну картинку, а не оту, що є. Ну, у кожного свої можливості і ресурси. Не у всіх є агрономи, які можуть їздити по всій Україні, будь-який город, там приводити поля в порядок. Я вам ще раз пояснюю. 100 кілометрів між Охтиркою і Полтавою. Вони були 3 місяці тому в однакових умовах. В однакових. Хорошо, давай ситуацию в другую плоскость. Премьер-лига. Почему это было сделано в 8 часов вечера каким-то там собранием? Для мене це взагалі не зрозуміло. Ми сейчас уходим от действительности. Да, я просто хочу сказати, що матч на цьому полі проводити не буде. Якщо зарахують 0-3, я більше ні слова не скажу. Тепер про прем'єр-лігу і організацію взагалі, які проводять змагання. Я взагалі не розумію, я тоді ще казав, що вони імпотентні. Вони і зараз, вони не стежать за цим. Розумієте? У них було 3 місяці для того, щоб розуміти, що буде форс-мажор. І 3 місяці треба було там комусь жити. І казати, хлопці, давайте піднімати траву. У вас не росте трава. Хоча б це за неділю могли знайти компроміс і як-то рішити, але не вечора. Ви зрозуміли, що в нас ніхто не займається футболом? Після вже, случилась ситуація, зараз говорить, будемо договарюватися, як будемо рішати проблему в Одесі, що будемо. Воно ж це поле було. Так само не в Одесі дали зіграти матч. Сьогодні дали зіграти матч проти Іллічівця. І ми будемо далі грати на таких полях. І далі ми будемо показувати картинку, яка буде дискредитувати. Ви думаєте, що люди захочуть подивитися такий футбол по телебаченню? Ми так будемо залучати людей до футболу? Так ні. Та ми і так не сильно зараз залучаємо тим рівнем, який є. Олеже, ми не можемо зараз говорити про те, що ми не залучаємо чи не залучаємо. Ми можемо зараз грати для 3 людей, які будуть прийти на стадіон. І все. Ну ми не туди рухаємося. А з приводу прем'єр-ліги, ви бачили підписи? Для мене це взагалі цирк. Це абсолютно 2 різних підписи. Людина на одному, вона підписує один і той самий документ. Просто в різні засідання. Видно, що підпис, м'яко говоря, просто не розумію, зачем це робити. Взагалі непонятно, зачем це робити. Взагалі, оцей форс-мажор, оця вся історія, оцей весь кіпіш. Ми починаємо зберігати обличчя, виганяти Чорноморець з Одеси. Після того, як він зіграв 3 матчі. Так давайте зарахуємо зараз Чорноморцю 0-3 в цих матчах, правда? По логіки так можна діяти. І він тоді не попадає в першу шістку.
можно не потрапить в первую шистку. Потому что надо было все уже раньше. Уже потом да, принимаются потом думаем, решения. Как это все исправить. Надо было раньше думать и не допускать эту ситуацию. Раз допустили, в моем понимании должен вот в этой ситуации быть спортивный принцип. Дать возможность команде сыграть. Я не знаю, как это будет выглядеть, как они будут принимать решения. Я вижу в этой ситуации, что кто-то в премьер-лиге захотел оказать услугу Донецкому Шахтеру. Это я. Ну, я ее так вижу. Гранду, скажем так, гранду. Правильно? Да, давайте цього разу Донецкому Шахтарю. Да. Було би Динамо в тій ситуації, я думаю, що була б така сама приблизна історія. У нас є дві окремих команди. Колись було чотири, зараз дві лишилося. Ну і то, дві ще були так, з натяжкою. Зараз лишилося дві. Так не можна будувати взагалі стосунки. От ви грали колись з Дніпром, да? Ми згадували 2003 рік. Да, я грав і на хуже полях, і в снігу грав, і в болоті я грав. Всі проходили я тебе чув, ти говориш, треба там двіятися в Європу, да? Представитель прем'єр Ла Ліги говорить. Ну, діло в тому, що у нас завжди буде... Олег Менлинський на цьому на такому стадіоні забив два м'ячі. Форс-мажор завжди буде, у нас такі кліматичні умови. Ми не можемо ідеально... Це і не був форс-мажор, і так всі люди знали, що це поле. Олег, форс-мажор може бути в лютому, може бути в кінці листопада. Форс-мажор не може бути в квітні. Це вже не форс-мажор, це середина. На квітня. Ігор, я тебе предлагаю глянути на картинку, як красиво. Ну ви вміли. Ви вміли, да. Це Олег Миколаївич забиває. І на газон ми обратимо увагу. Взагалі трави немає. Зараз подивимося, як свого товариша обманить несмачно. Подивіться, тут несмачний загубився, буце не підібрав. Він Линський забиває два м'ячі. Поле не заважало. Звичайно попав, він розділся. Я о том, что там вообще травы не было, даже не было мысли о том, куда что перелез. Куда это было? Это было 2000... У вас мобильный телефон тогда был? Второй или... Мобильный телефон был? Дело не в мобильном так телефоне. Мы, смотрите, мы зараз... Вы что зараз мешало нам? Динамо Олеже, могло отказаться. Не то, Олеже, тогда... вы зараз нас всех, вот и вы, зараз вы хотите, чтобы те люди, которые зараз играют в футбол, відчули то самое, что відчували мы. Те, що ми, те саме, що відчували ви. Так, так не може ні, бути. Ми реалії зараз другі. Ми не можемо заставити так ухарити за полями, якщо немає у людей на содержання. Це огромний, колосальний день. Тут би хоч би з команду содержати. А ми зараз говоримо про те, що поле в ідеальному стані. А весна на минуточку. Олеже, зараз немає якби місяць. В Охтирці не було того поля, да, зачем то я би, ми би зараз, може, і говорили. Я просто розказую, що є підміна понять. Є люди, які зараз кажуть, нас грошей нема, ми там готуємо, ми там то не можемо. Ну там то люди підготували? Ми не хотим в квітні місяці. Ми не хотимо назад. Хочете? Движення, я зараз розумію, що ви хочете. Другое. Просто якщо є принцип чесний, якщо на ньому грають, то должны, оно должно бути однаково для всіх. Правильно. Тобто тут проблема навіть не стільки в тому, що якби відмінили матч, скасували матч. Тут проблема в тому, що є подвійні стандарти. Десь грань, десь не грань. Так, це робота, це претензії більше до організації, які проводять ці змагання. Так, ми це говоримо, що можна було гораздо раніше це зробити і не допустити. Вони роблять це непонятне зібрання, ті підписи, які попахують ліпою. І зараз виглядить як цирк. От ця вся ситуація. І виглядає не дуже добре для Шахтаря. Ну правильно ж? Тому що, ну, все рівно зараз ця команда виглядає, якби... І хто хотів зберігати лицо, і яку картинку ми бачимо. Нічого хорошого з цього не вийшло. Шанси були б у Полтаві, при сьогоднішньому Шахтері шанси були б неплохі, навіть пройти. Давайте от так ми завершимо, ми подивимося, яке буде рішення. Тому що ми зараз не знаємо рішення. Подожди, а от вопрос тепер к тебе. Давайте. Ти за що? Я за 0-3. За технічне пораження. Я за 0-3. Едік, ти за що? Я сыграти. Я теж сыграти однозначно спортивний. Я за 0-3, тому що я вважаю, що людям дали другу спробу, вони нею не скористалися. Так при чому тут спроби? Я зі сторони футболістів. Я знаю, що таке може бути у них один раз. Я ті слова говорив три місяці. Я три місяці тому говорив ті самі слова. Все. Да. Хорошо. Закінчується присутній. У нас ми побачили президента Ла Ліги, він висловився з приводу Зозулі. Так, цього тижня приїжджав президент іспанської Ла Ліги Хав'єр Тебас, і одне з питань, яке нас цікавило, це ситуація, яка склалася із Романом Зозулою. Я нагадаю, що Роман не зміг перейти до іспанського клубу Райо Велікано через акції, які влаштували проти нього місцеві уболівальники. І все це через його патріотичну позицію. Що з цього приводу думає президент Ла Ліги? Про футбол поцікавився. Ексклюзивно. Ла Ліга зайняла дуже чітку позицію щодо дій фанатів Райо Велікано. Безумовно, така поведінка вболівальників є неприпустимою. І такі дії повинні каратись законом. Ми розглядали позов як Зозулі, так і клубу Райо Велікано, тому що обидві сторони одночасно вважали себе і постраждалими, і позивачами. У мене була зустріч із послом України в Іспанії, і в результаті ми сформували позов до суду. Така ситуація не повинна повторюватись в майбутньому.
Ну, ми переїжджаємо 100 кілометрів від Полтави в Охтирку, там, де матч все-таки відбувся, і до нього ретельно готувалися. Готувався як і клуб, так і самі вболівальники. І як це відбувалося, бачив Роман Бебех. У Охтирці ретельно готувалися до приїзду «Динамо» та його фанів. По-перше, треба було підготувати поле. По-друге, не допустити повторення конфліктів з київськими фанатами, як у 2008-му. Тут не забули про легендарну бійку на стадіоні та безлад за його межами. Ми пам'ятаємо все, «Динамо» болільники підвели. Ну, ми пам'ятаємо, що метро шукали. Болельщики «Динамо» Києва. Шукали метро. Да, шукали метро. А де тут, каже, метро? Цього разу фани «Динамо» були дисциплінованими. Зверніть увагу, наскільки. І не заважали місцевим подивитися, як нафтовик виглядатиме на тлі чемпіона країни. Команда Сергія Риброва в другому офіційному матчі зіграла схемою у три захисники. Хоча при обороні їх виходило цілих п'ять. До цього нафтовик був готовий. Ну, вони більше насичають центр поля. Ну, і найбільше для таких гравців, як Гармаш і Ярмоленко, у них більше пространства і більше свободи дій. У новій системі «Динамо» Ярмоленко та Гармаш ближче до форварда. Андрій Ярмоленко і Гармаш, у них однакові функції, просто з різних флангів, чи це різні все ж таки? Слухайте, зараз ми почали всі питання тільки на нової тактики. У них різні функції, звісно. Ярмоленко, він другий форвард, чи він фальшива дев'ятка, що він біля вас? Это форвард, как бы он больше играет на атаку, по возможности помогает сзади, как бы забивает. И ну, самое главное, что он очень полезен у нас в атаке. Відтепер Ярмоленко частіше зміщується до центру штрафного, але як і раніше може переходити на інший фланг, сідати нижче до середини поля, щоб розганяти атаки, і а вже ж отримувати від суперника по ногах. Хоча і сам вміє відповідати. І ми не розставляли акценти, з ким ти грати персонально. Звісно, в зоні Ярмоленка там повишена відповідальність, але у всієї команди не було персональщика, не було там каких-то таких моментів, щоб чоловіка можна було розміняти, як раніше називалось. Да? Тобто ми грали плотніше, і задача була не дати Ярмоленка отримати м'яч. Можливо, Ярмоленку не часто давали пробувати, але як небезпечно. Нова тактика лідеру «Динамо» до вподоби. З неї він частіше опиняється на ударній позиції. Мені особисто подобається, як грає «Челсі», да, зараз вони теж грають в три защитника, але у них там чуть-чуть другая схема. Вони грають в три опорних, якщо я не ошибаюсь. Поэтому, ну, в принципе, это, ну, я говорю, на этой позиции не так уж и тяжело играть. Просто где-то 2-3 игры, чтобы окончательно привыкнуть. И я думаю, никаких проблем не будет. Я считаю, что это пойдет вообще на пользу всей команде, потому что да, там под нас подстраиваются все и изучают тактику. Я думаю, если мы сможем играть не по одной, а по двум и по трем схемам, я думаю, что для нас это будет только плюс. И сейчас все-таки больше людей находится в атаке. И для атакующего футбола немножко легче, но приходится и для оборонительного тяжелее. Поэтому не знаю, когда будет против нас играть там против «Шахтера». Я думаю, що з цією тактикою буде тяжелее. Саме Ярмоленко протягнув м'яч через більшість поля і заробив вирішальний штрафний. Подавати зібрався Морозюк. Трошки раніше Гармаш мав претензії до головного виконавця стандартів. Морозюк усе зрозумів правильно. Перед ударом Гармаш довго розбігався, щоб втекти від суперника, а потім своїм ривком розрізав оборону нафтовика. 1-0. Господарі мали шанс відповісти. Тепер Гармаш помилився та подарував м'яч Геннадію Пасічу. Той відпасував на Чернія, який не реалізував головний момент нафтовиків. Коваль вийшов дуже вчасно. Нафтовик хоч і програв, але мав достойний вигляд. А місцева публіка довго не відпускала Ярмоленка. Коли ще до Охтирки завітає така зірка? По полю є питання? Ну так. По картинке?
По картинке. Есть питання? По картинке нет. Ну все. Динамо было непросто. Чего так? Однозначно было непросто. Я сначала не понял слова главного тренера, который перед игрой говорил, что мы дадим бой, готовимся победить. Я скептически думал к этим выражениям. Но когда игра подтвердила, за счет чего Ахтырка хотела дать бой, и в принципе Динамо легко не было. Забили со стандарта. Два момента было у Ярмоленко. Но в принципе той легкости, как все думали, получилась настоящая кубковая игра. Действительно кубковая игра, и использую свой момент. Сейчас кто знает, что да, было. Да, еще бы было, ну, во всяком случае, гораздо больше сил бы еще пришлось Динамо. Сьогодні Динамо було набагато легше. У матчі вже чемпіонату, у домашньому поєдинку проти Олімпіка. Про це далі в програмі. Ще про Металіст 19-25. І взагалі дуже багато і цікавих, насичених матеріалів вас ще чекає. Це про футбол, і ми повернулися до вас. Безвіз в Україні, безвіз є і в профутболі. І так називається рубрика наших двох кореспондентів Василя Пихня та Вадима Скічка. Адже вони їздять по різним країнам Європи та зустрічаються з різними футбольними героями. Їздять, до речі, автостопом. І цього разу вони побували в Угорщині, де зустрілися одразу з трьома українськими гравцями. Це Олексій Антонов, Олександр Надь та Володимир Танчик. І, до речі, футболісти так познущалися над нашими журналістами, що наша редакція сміялися потім ще тиждень. Тож сподіваюся, що цей матеріал піднімить настрій і вам. Покидаємо Словенію. Рухаємося в бік Угорщини і працюємо, як бачите, для цього дуже серйозно. Угорське місто Дьор, попри своє віддалене західне розташування, є найбільш українським. Адже тут виступає аж троє наших футболістів – Олександр Надь, Володимир Танчик та Олексій Антонов. І все б нічого, якби не надто милозвучна назва команди – Дьормот. Там не Дьормот, а Дьормо – це В-буква, а не О. А мы долго смеялись над этим. Я переводил ребятам, как это звучит. Они не поверили. Ну, а что поделать? У нас тоже есть пару назв таких, что переводятся. Ну, на венгерский они тоже смеются с этого. Олег! Надю никто не может забыть, зараз пробуем мы. Своєю чергою покласти йому баночку одненько. 10 віджимань. 10 кувірків. Саш, готовий? Я вже переживаю. Раз. Два. Сяди! І бий по воротам! Не надто гостинний прийом, але ми змушені відігратися. Покрутимо у ворота. Є! 4, 5. А от м'яч, м'яч! А де ж Танчик? Невже він забоявся із нами сперечатися? Танчик робив додаткові вправи з Антоновим після тренування і травмувався. Тому я сказав Антонову, що це доволі розумний спосіб позбутися конкурента на позицію. Відтак Танчик зараз у Києві відновлюється. Нічого складного, просто тренувався, зробив ривок і дернув попередню. І от, лечення вже закінчується лечення. Ну ми просто привыкли всегда после тренировки иногда дорабатывать, тут как бы это не сильно принято. Тут иногда мы даже останемся там на 10-15 минут, заходишь в раздевалку, уже половины не то что покупалось, их вообще уже нету, даже они уже уехали. Но у нас как-то не принято, у нас
после тренировки еще даже кто не остается, там кто-то в тренажерный зал, кто-то еще куда-то, или там посидит, пообщается домой, как бы нет такого, что сразу не успел закончиться тренировка, и уже все дома. Кожен тренер намагається знайти футболістів з хорошим менталітетом. Українці у цьому сенсі ідеальні. Вони знають, як це – важко працювати. Навіть ось ці екстра заняття після тренувань, за які я їх сварю, це доводять. Угорщина завжди була транзитом для переходу у сильніші європейські чемпіонати. Зараз уряд суттєво допомагає розвитку футболу, і це дає поштовх для нас. Напевно, гравці тут знаходять стабільність, як фінансову, так і технічну. Справді дивно, чому доволі відомі українські футболісти переходять в чемпіонат Угорщини. Та ще й у команду, яка посідає останнє місце. Основна задача у мене після довгої паузи – набрати форму і поіграти, і показати себе в якійсь мірі. Якщо все було, як і раніше, там, 3 роки тому, 4, я думаю, ніхто б не уїжджав, навіть не думав там. А в Венгрии или, неважно, даже в Венгрии, в любом другом чемпионате, если это не топ-чемпионат и не суперкоманда. Звідси легша дорога на захід. Елементарна географічна близькість полегшує роботу євроскаутів. У побуті допомагають кольори клубу – жовто-блакитні та Олександр Надь, уродженець Закарпаття із угорським прізвищем, який з дитинства знає угорську мову. Завжди радує глаз, везде, вон навіть висить якийсь флаг, похож на Україну. Ну, все одно борща не вистачає. Надь дуже допомагав мені, я не знаю, як без нього все це було. Ми першу тиждень, коли приїхали, він зі мною везде їздив. Туда, можно сказать, за руку водил, все объяснял, но очень помог. Ой, наверное, было самое тяжело мне из них двоих, это Станчиков. А ему всегда что-то надо было, даже в 8 часов утра. Звонил, ну что, идем посмотрим одну квартиру, идем посмотрим то, идем это. То с ним документы надо было делать, разрешение для места жительства. То еще что-то. Я с ним по 8 уже куда-то ходил, ездил. Я говорю, Танчик, я с тобой больше никуда не пойду. Здравствуйте. Добрый день. Как вам Венгрия? Все чудово, дякую, сподіваюся, що і далі все буде продовжуватися на такому ж рівні, в такому ж дусі. Ну давайте, зараз ви розкажіть, як вам Венгрія? Угорщина – прекрасна країна, я перший раз тут і мені вже дуже подобається. Тим паче з такими людьми спілкуватися, зустрічатися зі знайомими обличчями. Приведемо на тебе. Все, я здесь. Все, щасливо. Весело, класно, сонячно, хлопці хороші, ми їм вітання великі передаємо, ну але, знаєте, от останнє місце, вони могли б в Україні все-таки, ну, це не останні футболісти в Україні, правда ж? Хороші? От що, яка мотивація? Дуже шкода, що, бачите, футболісти, які, в принципі, могли б знадобитися тут і піднімати рівень, вони їдуть в останнє місце чемпіонату Угорщини. Тяжело представити, що останнє місце... В Венгрии лучше, нежели было у нас там премьер-лиге. Ну, конечно, и те футболисты, которые ушли, я думаю, они ну, пригодились бы в командах нашей сегодняшней премьер-лиги. Особенно сейчас, когда не хватает опытных, поигравших людей, которые могут показать, рассказать, подсказать, ну, передать какой-то свой опыт. Ну, видимо, там лучше. Ну, такі реалії, знаєте, можливо, що ситуація найближчим часом зміниться. Я не вірю, що це може бути постійно, що наші футболісти будуть їхати в останнє місце чемпіонату Угорщини. При всій повазі до цієї команди, ми за нею вболіваємо вже всією редакцією. Повірте, ми вже дивимося за чемпіонатом Угорщини, стежимо за наших, тому що це справді дуже веселі, дуже хороші хлопці. Ми бажаємо їм успіху. Ну, але все-таки, можливо, вони ще повернуться в Україну і ще покажуть свій талант тут. Ну, а в нас тут сьогодні суперсенсація. Тільки-но футболісти Шахтаря заговорили про те, що вони хочуть закінчити чемпіонат без жодної поразки. На тобі! Вони приймали у Харкові, Шахтар приймав у Харкові Чорноморець і програв. Олеже. Сказать, что это сенсация, я не возьмусь. Наверное, к этому шло. Последние игры Шахтера говорят о том, что не все хорошо сейчас с игрой в команде. И вот это поражение, я в полной мере не считаю, что это сенсация. Я не думаю даже с игрой, с настроем как-то. Все вот... А они дурачилися. Все вот я мне недаревно казала, что они пустували. Сколько игр на последних минутах вытягивали, а здесь, ну, не получилось. Но когда-то должно, наверное, было это случиться. Стрельнуты. Ну, да. Они как-то уверенно в последних турах там на 90-й, там на 85-й. Вот Бернард блискучий мяч забыл. И здесь все хорошо легко началось. Все хорошо началось. 27-я хвилина. Это первый тайм, когда еще футболисты были свежие, когда они были мобильные, когда ставили в тупик оборону Черноморца. Но я вот, если раньше говорил, когда они выиграли в Олимпика, то, что повезло или Олимпику не повезло, то в этой ситуации я уже больше прихожу к мнению, что это закономерность.
Почему? Видно, что команда очень сейчас нехорошо готова физически. И особенно вторые таймы это показывают. Это раз. Тот рисунок игры, который у них на сегодняшний день, если раньше это был тотальный прессинг, высочайший, и просто не давали дышать соперникам, сейчас этого нет. И я это все связываю, корень глубоко зарыт, мне кажется, это предсезонная подготовка Барилко команды. Барилко пішов з поля, і ми бачимо, що в другому таймі, знову ж таки, Чорноморець захищався, сильно захищався, і... Шукав свій шанс. Тут, бачите, не залітало, не забувалося. Так, да, тут там-то все діло. Залітало раніше, зараз не в цій так, але воно не може зайти, коли ти розслаблений. Коли ти все рівно, десь воно повинно десь зірвати. Ні, тут, мене, тут... вас не складається враження? А от подивіться зараз. Подивіться, як футболісти Шахтаря біжать назад. Так вони возвращаються. Що ми говоримо? Якщо раніше вони біжали колективно назад оборонятися, то тут ми от бачимо. А ви кажете, що це тільки функціональні готовності думаю, проблема? Ні. Я думаю, там, я це вважаю, що теж. Якщо підряд, це вже 3-4 ігри таких, то однозначно є причина більш глобальна, ніж Еліас, який вийшов на футбольне поле, забив м'яч, Хобленко, ну, Хобленко це MVP матча, який перший в ситуації збросив, коли забивали, і зараз протягнув. Андрієвський, перепрошую, Андрієвський забив. І от в цій ситуації пропер на максимальній скорості і віддав ситуацію зряче, там залишилось попасти тільки в пусті ворота. Ну, суть не в тому, суть до чого я веду. У мене складається враження, що не зовсім контрольований Шахтар. Не зовсім контрольована команда, Едуард Миколаївич. Ну, ми ж знаємо завжди, що бразильці – це люди настроєння, да? Їм треба стимул, їх треба тримати как бы, в такому тонусі, щоб не було такого «хочу сьогодні граю, завтра не граю». Так воно так є чи ні, Олеж? Думаю... Їх треба все время тримати в віжових рукавицях, знаходити баланс, то, що вдавалось у Чеську. Зараз соглашусь, що вони не контролюємі. Хочуть – грають, хочуть – не грають, але... Не всегда, здесь играет роль запас, отрыв 14 очков, все равно, как ни крути, это расслабляет. Эдуард Миколаевич, это не... Тут роль тренера как бы найти мотивацию. Ну вот вы сейчас виправдовываете, а я не згоден. Я все равно повинен розуміти, людина повинна управлять, и матч повинен быть от матча до матча, потому что можно расслабиться, и потом на лето не зібратися, правильно? Ну конечно, как показывает практика, те тренеры, которые управляют ситуацией, то они могут достучаться до своих футболистов, и выходя там на второй тайм, мы видим, что картина кардинально меняется. Здесь мы этой ситуации не видим. Хочется посмотреть следующий матч, тогда будет понятно, управляем и не управляем. Ну вот реализация, правда ж? Реализация, она зависит от концентрации, правда ж? Так концентрация. Если ты вышел подурачиться, если ты вышел попостувати, если ты вышел там хихихаха, как помните, были когда матчи Шахтаря и Личивца, когда Адріану 82 момента и все в аут. Потому что он понимал, что все равно он забьет. По-іншому матч не може закінчитися. А зараз, розумієте, ну, може, не, зовсім не така ситуація. Але коли люди виходять розслаблені, то вони, ну, там, ша, там не заб'єм. Ну, повинен бути баланс. І скованим теж виходити, як робот. Тут вони завжди розслаблені. Бразильці, вони грають такий футбол. Вони по-другому не вміють. Просто єдине, не переходити вот эту грань, коли ти просто транжириш моменти. Давайте послухаємо, що після гри говорили якраз про цю гру учасники матчу. Считаю, что мы сами виноваты. Сами привезли себе такую ситуацию. Было много моментов, не забиваем. Поэтому на сегодняшний день это наша единственная проблема, большая. И повезло, и, как я сказал, мы не были агрессивны в штрафной площадке. И не везет удача на нашей стране, поэтому тут нету много рассказывать. Мы понимали, что придется много бегать без мяча. Вот, и мы выдержали... Сыграли очень хорошо, я считаю, что сыграли очень хорошо на контратаках, использовали свои моменты. Вот. Ну, могли еще чуть больше выжить, но два мяча в Шахтеру забить – это многого стоит. Мы любим короткий пас, средний играть. Просто у нас такое поле было, ну, где чуть-чуть не позволяло нам играть в короткий пас. И мы чуть-чуть упрощали игру. Хорошо играли от обороны на контратаках, наша игра. Все получилось, блин. Да, немного не забили, но мы использовали свой момент. Волнения вообще не было, потому что вы сильный соперник, а что волноваться уже? Играли как могли, играли за счет сильных качеств своих. А очень приятно было приехать в Харьков и играть тут. Тут дебютировал я. Чорноморець. Ми говорили про Шахтар. Шахтар, то Бог з ним. Чорноморець видав фантастичний поєдинок, правда ж?
По реалізації так точно. Два удара, два гола. Ну, його треба дочекатися, дотерпіти, да, знаєте, терпіти. Правда, Желез? Да, ну, да. Они только за счет с Шахтером, за счет этого только могли выиграть. И при всех тех проблемах, с которыми они подошли к игре, там, по составу, как они добирались, команда сыграла очень дисциплинированно, ждала свой момент. Самое главное, физически они не сели, не дали там больших зон Шахтеру, потому что, казалось, футболисты, которые имеют мало игровой практики, вот-вот-вот-вот должны где-то под этим прессом немножко потирать и концентрацию, и физически сдать. Ну и надо отдать должное тем ребятам, которые вот вышли в стартовом составе, как они боролись, какая самоотверженная была у них отдача. И можно только за это их поблагодарить. Чорноморець молодці. Чорноморець справді заслуговує на те, щоб поборотися за Єврокубки. І, в принципі, за таку команду буде приємно вболівати в будь-якому єврокубковому поєдинку. Тобто зараз Чорноморець, я не хотів сказати старіє, знаєте, ну не старіє. Він досвідченішим стає. І, безперечно, ми бажаємо команді Олександра Бабича таких от перемог якомога більше. Ну а в Харкові гра відбувалася, і Харків останнім часом став домашнім стадіоном для Шахтаря. І там так і там ходять на Шахтар. Там, а там ще ходять і на рідний тепер клуб, адже у Харкові з'явилася власна команда аматорська «Металіст 1925». Що це за клуб? За відповіді на це запитання до Харкова вирушив наш кореспондент В'ячеслав Щербо. Там він зустрів дуже багато знайомих облич, побачив, наскільки болівальники засумували за рідною командою, а ще став свідком чергового кроку нового металіста до професіонального футболу. Металіст живе. Не вірите? Запитайте у Зої Степанівни та Зої Олексіївни. Вони не переплутають. Ми за них переживаємо, болеємо, і вони нам подобаються. Молоді, я там вже по 17 років, по 8, ну молоді ребята. Дуже настроєння, коли в футбол взагалі. Ми так радуємося, що футбол. Знаєте, молодіжна, от як вона настроєння. Минулого року у Харкові був заснований абсолютно новий клуб «Металіст 1925». Його розвитком займаються досвідчені люди. Я з 66-го року тут на «Металісті». Многі стільки не живуть, скільки я тут. Легенда харківського футболу Володимир Лінке відповідає за організацію процесу. Тут ніяких ні схем, ні комбінацій не може бути, тому що за нами стоїть народ, стоїть Харків. Задача повернутися в прем'єр-лігу і повернути ту славу, яка була у прежнього металіста. Все ми хочемо поставити вже зараз, будучи аматорами, на професіональну лінію. По ініціативі, я ж ще повторюсь, болельщиков инициативных, Володи с Сергеем Михайловичем Стороженко, была создана эта команда на деньги тех же болельщиков. Люди свои деньги, потому что из-за любви к футболу вкладывали кто сколько может. А еще у клуб вкладывают гроши близко 20 инвесторов-співзасновників. Їхня допомога дозволяє жити з професіональним підходом. Новий металіст грає там, де й старий. Зараз я вам покажу роздівалку команди «Металіст 1925». Приглашаю, заходите. Тут у нас знаходяться тренера, тренерський штаб. Тут різні ігроки, наприклад, тут Краєв Владислав, всі його знають. Тут розполагаються, так скажемо, ветерани наших стариків. Куди не подивись, усюди шановані люди. Олександр Горяйнов, наприклад. Він – граючий тренер воротарів «Металіста». Є шанси, що ви будете виходити? Наверно, ні. Я просто третій воротар потрібен був, тому мене заявили. Я, наверно, вже все не буду. Питаюсь забити, яким я був іграком. Перехожу на роль тренера. Аматорський металіст 1925 вже має навіть власну молодіжну команду «Металіст Юніор». Тренує їх ще один шанований ветеран Сергій Валяєв. Перед первой командой стоят достаточно высокие задачи и в перспективе повышения в классе, поэтому, соответственно, будем развиваться и мы. То есть я так думаю, что со временем, даст Бог, будет все нормально, будет первая команда играть, выигрывать, повышаться в классе, и мы будем дублирующим составом. Два билета на север. За «Металіст» болели постоянно, теперь болим за молодежь нашу «Металіст» будем болеть. Город Харьков, миллионный город. Без команды высшей лиги мы не можем жить, как болельщики. Ребята, надо болеть за свою команду. Просто вот не верится, вернулась команда, это хорошо, замечательно. Ціни на квитки демократичні. Дорогі чи ні? Середній. За 40 гривень нормальний білетик. Друге – атрибутика.
Оцініть рівень. Асортимент, якому позаздрить половина елітних команд. Металіст чемпіон. Вдумайтеся, клуб аматорського рівня робить шарфики під конкретний матч. Задача производства атрибутики одна. Это направление должно приносить прибыль клубу. Коли така підтримка, і грати треба відповідно. Головний тренер Олександр Призетко працював із молодіжним складом старого металіста. Його нинішні бійці – це мікс із власних вихованців та досвідчених гравців. Виходить 11 бійців, 7 чоловік, 7 бійців сидить на лавочці, чекає свого шансу. Кто-то может выйти на тайм, кто-то может выйти на минуту, но тут надо на 150%. То есть, если каждый будет отдавать на поле себя всего, то я думаю, что результат будет положительным. Ось так потрібно налаштовувати своїх хлопців на дербі із іншими харків'янами «Солі Плюс». Перемога виводила металіст на перше місце однієї з груп аматорського чемпіонату України. Розпочати дербі вирішили символічно. Стартовий свисток у незвичний час – 19:25. Здавалося б, дрібниця, але дрібниця особлива. Історія клубу бере свій початок із 1925 року. І в Харкові вирішили обіграти цей момент. Ну а що? Зручно! Свій особистий початок матчу в аматорських лігах. До такого ставлюся спокійно. Професіоналам так не жити. «Динамо» ніхто не дозволить починати в 19:27. Ну а «Шахтарю» – в 19:36. Металіст переміг. На 78-й хвилині нападник Скотаренко, який щойно вийшов на заміну, віддався на 150% і забив єдиний переможний м'яч. Гол, який наживо побачили 9831 вболівальник. Відвідуваність, про яку більша частина прем'єр-ліги лише мріє. Ми створюємо нову історію, та нова історія, новий клуб. Коли футболісти грають на одному з найкращих стадіонів країни і б'ються за емблему клубу. Коли вболівальники душевно підтримують рідну команду, а вона відповідає їм взаємністю. Можливо, саме так і має зароджуватися новий професіональний клуб. Єдине, що можна сказати точно – металіст живе. Свого часу Олександр Владленович Ярославський, знаєте, от подарував Харкову той футбол, інерцією якого йдуть оті от вболівальники, які йшли на футбольні поля, правда ж? Звісно. Ну, тому що він подарував оцей європейський футбол, він, там, Маркевич, Краснів, оця вся група людей, які працювали, вони подарували цей футбол. Зараз це все інерція. Але який ж потенціал? І зараз всі от ті люди, які прийшли, вони приходять на аматорський футбол з сподіванням на те, що знову ж буде така казка. Що знову ж команда, яка з першої ліги, вийде і буде грати в Єврокубку, і буде грати в чвертьфіналі Ліги Європи і претендувати на найвищі місця в чемпіонатах України. Дай Бог, щоб так сталося. Але дуже помітно, що Харків за футболом дуже сумує. За великим, хорошим, якісним, професіональним футболом. У нас зараз буде «Динамо», вогнене інтерв'ю Ігоря Михайловича Суркіса, але після реклами. Це про футбол. Ми знову повернулися. Проте під час рекламної перерви з вами був «Футбол Хаб». «Футбол Хаб» – це наш спеціальний проєкт, аби ви могли бути в курсі футбольних новин щомиті. «Футбол Хаб» є в усіх соціальних мережах, тож підписуйтеся. Ну а київський «Динамо», збадьорившись від поразки донецького «Шахтаря», сьогодні легко винесло інший донецький клуб – «Олімпік» вдома. Ця гра передувала нашій програмі і, в принципі, ну, от, залишила враження якоїсь такої легкості. Едуарде. Причем такой легкости, что не ожидалось даже. Олимпик сейчас так, на таком высоком месте для себя и дает бой, в принципе, в каждой игре. И, ну, сегодня не получилось как-то. С чем это связано, Олеже? Думаю, с тем, что был переход на новую схему игры, и она себя оправдывает с лихвой. Видно, что и команда заиграла в другой футбол, и футболисты задышали полной грудью.
Больше времени команда проводит в атаке. Вот сейчас этот гол наглядно демонстрирует, сколько футболистов в штрафной площадке. Но надо отметить пас, который отдал сейчас Морозюк, словно рукой положил. Ну и Беседин сделал то, что должен на подаче. Зацепился. Так подивіться, він віддав і побіг. А так і треба. Отдал і біги на завершення. Все делает, как пишет книга. Ну и пас, смотрите, в окружении был двух футболистов Олимпика. Но ничего не смогли сделать, потому что зрячий положил рукой на голову. И оставалось только мимо вратаря направить. Ярмоленко. Подарок. Подарунок, але там по-перше, рикошет від захисника. Место, де він оказався, да? Правильно, там був рикошет від захисника. По-друге, от як він себе комфортно там почуває? Це та, що він може. Він може оце хитнути, знаєте, оце... Ми говоримо, це от віяння нової тактики. Он нога зараз оказується в середині. І поки не розберіха, не знають, як грати, от у нього є відсюди моменти. Ну і Беседин. От я вам хочу сказати, що мені це чим більше подобається, от Олеже, ви як нападник. А видно, що прогресує однозначно. Ми вже говорили, добре, що забиває, почав забивати регулярно. Це саме головне. З цим прийде і уверенность. А от ми бачимо, які танці видають. Уверенность прийшла вже. Після першого тайму, то ще можна і танцювати. А ми думали, кого на Євровидення посилати. Подивіться, передача. А от передача розрізна. І от знову я зв'язую з новою схемою. Не стоїть зліва, там не держить линию Гармаша, сместился в середину и зевнул его Олейник, хотя должен был играть до конца, но и разрезной пас. Снова Беседин. Лишнего ничего не сделал. Трехходовка. В касание, ну, исполнил, да. Мимо вратаря, об одним ударом, но начал еще гадать, шансов не было никаких. Бьется, просто кулаками бьется в двери сборной Гармаша и каже, но в Хорватии нам бы він не завадил. Молодец, что он, самое главное, что не паника, начал работать, доказал в товарищеской игре, отвоевал себе место в стартом составе. И сейчас он незаменимый футболист. В каждом из последних матчей он то ли забивает, то ли отдает. Знову Беседин. Тут це положення поза грою було в Ярмоленка, но подивіться, знову Беседин. Результативна передача. Не, ну надо отметить соло, соло мастера. Все надо отметить. И борьбу Беседина, и передачу, и, конечно, завершение Ярмоленко. Ну, видимо, кураж. Он получает удовольствие. Наверное, Немчанинова надо отметить. Ну, подивіться, знову поборовся Беседин, до кінця поборовся. Віддав передачу, дуже хорошу передачу. Немчанинов улетел. Ну да, на Ярмоленко нельзя делать такие подкаты, мы это уже видели. Конечно, надо стоять. Ну, он перекрывал, он думал, что Андрей будет бить в одно касание, мяч был под ногой. Андрей на замахе, перед этим он тоже убрал, сейчас я навскидку не вспомню, кого он убрал. А, в Александрии закатил пустые. Олеже, так що, ми даремно ховали кілька років, навіть не кілька, багато років Ярмоленка на фланзі? Виявляється, що оцей тризуб, Гармаш, Беседин і Ярмоленко, в принципі, розірвали сьогодні у Олімпі. Ну, це в такій грі, з таким суперником. Я думаю, вони і самі розуміють, і Ярмоленко говорив, що будемо дивитися вже з клубами, які, так, рівня Шахтера або там Зорі. Тогда будет понятно, насколько. У них зараз Зоря, Шахтар. У них зараз наступний тур Зоря, потім Шахтар. От зараз був теж голевой момент. Беседин просто не попав в створ ворот. Ну тут уже Федорчук вийшов і говорить, що я не вмію давати передачі. Просто вже повне преимущество динамовців і футболісти Олімпіка, вони вже просто розклеїлись. Могли забивати. Я може, знаєте, зараз кажу якусь таку нісенітницю, але в мене просто було враження, Динамо до цього мало футболістів було в атаці. Зараз їх стало просто більше. І коли їх стало більше. Більше, от конкретно, в штрафному майданчику. Я не тільки в штрафному майданчику, я попытаюсь тобі об'яснити, що произошло. Ну, от розкажи, да. От які, в моєму розумінні, то, що я бачу на сьогоднішній день. От команди, зная ту схему, яку грав Динамо, могли підстроїтися. Зараз вони не можуть це зробити. Чому? От Ярмоленко і Гармаш ходять в середину. Кому їх брати? Крайний защитник не пойдет, потому что оголяет зону. И Немчанинов, и Олейник в середине, и так со своими. И получается эти два лишних. Олеже, тоді я розумію, що треба повертатися до славетної тактики 90-х. З ліберо і двома персональчиками. І все. Фланги віддають на откуп двом крайнім. Правильно, два персональщики. Беньо Єзерський в Карпатах. І вони в роздягальні за нападаючими. І шестишипові бутси, да? І шипи сантиметрів по 15. Ти вже предлагав двигатися вперед, да? А зараз ти назад, зараз. Ні, ну я просто собі так, от зараз мене просто прийшло в голову. Ось така історія. Ліберо, дві собаки, і грайте. Ну, проти такої тактики теж є прийоми. Поки не знайшли, не знайшли оптимальний варіант, як протистояти. І динамовці легко розділять сьогодні Олімпік. Вітаємо Динамо, і після гри з хорошим настроєм був і Андрій Ярмоленко, і особливо президент клубу Ігор Михайлович Суркіс, який дав вогненне інтерв'ю і розповів, що все-таки писав заяву на звільнення головний тренер київського Динамо. Давайте послухаємо.
Сьогодні Олімпік, завжди в Києві дуже важко вам дало із Олімпіком. Сьогодні вже в першому таймі фактично закінчили гру. Папа, ну, я тебе фоткаю. Да? Да. Молодец. Ну, конечно, с Олимпиком всегда тяжело играть, но сегодня, наверное, исключение, да, потому что когда с такими командами, которые плотно обороняются, забиваешь там быстрый мяч, да, ну, то они уже пытаются отыгрываться, раскрываются, и уже появляются свободные зоны, появляются свободные зоны, и, конечно, легче атаковать. Ну, понимаете, в нашем чемпионате, я думаю, тяжело, да, будет отыграть 11 очков. Это довольно-таки солидное преимущество, но в этом виноваты только мы сами, потому что тот футбол, который мы показывали в первой части чемпионата, я думаю, не соответствует амбициям киевского «Динамо». Шахтер чемпионами не стал же еще, правильно или нет? А мы... потеряли вроде бы все шансы. Нам чего волноваться? Мы ж... Пускай они теперь волнуются. Нам волноваться не надо. А что 14 очей, что 11 очей, оно ж особо не имеет значения. Но мы должны выходить и выигрывать каждую игру. Главное, если будет прогресс, и мы будем видеть, что команда прогрессирует, в той ситуации, в которой сегодня оказалась киевская «Динамо» и другой, весь наш украинский футбол, Ребров, естественно, останется и будет работать. Если у него будет такое желание, еще надо спросить у него. А вы пытала? Ну, я у него не спрашивал, мы договорились. Я ему предложил летом продлить контракт еще на 2-3 года. Он сказал, давайте я доработаю сезон. И после этого мы решим, мы с вами сядем за стол переговоров и решим. У меня нет проблем с Ребровым. Ребров захочет, мое желание, мы сядем и подпишем с ним новый контракт. Я за то, чтобы... Вот если вы меня сегодня спросите, не потому что мы выиграли сегодня, а так как работает Ребров, я всегда говорил, как он отдается, как он переживает. Я за то, чтобы... Ребров оставался и работал. Я вам больше того скажу, я вам приоткрою тайну одну, что Ребров после поражения в Кропивницком изъявил желание уйти. И мне стоило немало трудов и нервов его уговорить в том, чтобы он остался и продолжал работать. А заява какая сейчас вам? Он мне позвонил и сказал, вот я, наверное, вот... Мне стыдно, он сказал, что сегодня отрыв от «Шахтера» такой, и если вы меня отпустите, я готов уходить. Это я вам говорю, как оно. Я ему на это сказал, что ты продолжай работать, выполняя свой контракт, а я в тебе верю, и продолжаю в него верить. Я вам скажу откровенно, я в него всегда верил. Ну, така от розмова президента і головного тренера. Що вона означає, Олеже? Означает пока ничего, она говорит о том, что очень трезво и взвешенно подошел к этой ситуации. Разные были ситуации с тренерами в киевском «Динамо». И самое главное, не стал рубить с плеча, понимая о том, что это все на эмоциях. И правильно говорит, если будет прогресс, то летом в спокойной обстановке взвесят все за и против и примут правильное решение для команды. Эдуард Николаевич, но если не выиграют кубок, будут проблемы? Я думаю, що зараз кубок – це є такий, знаєте, от якби папірець. Ну, що б ми там не говорили, ми ні на кого не збираємося тиснути. Ну, ми розуміємо, що десь внутрішньо воно так є. Ну, звісно, «Динамо» без титулів, без цих, звісно, це буде провально вважатися сезон, якщо вони не виграють. Ну, з іншої сторони, ми ж бачимо, поки нормальні відносини, і, можна сказати, ідилія, поговорили, обсудили. «Шахтеру» треба ще в полуфінал потрапити для початку, з Полтави сарай. «Динамо» вже вийшло далі. Подивимося далі, подивимося. І київському «Динамо» ще в фіналі Полтаву треба обіграти, правильно? Так що давайте, ми поговорили про Тризуб, але ми забули відзначити ще одну людину, яка видала сьогодні просто фантастичну цю передачу. Кілька разів ці передачі у нього проходять. Едуард Миколаївич, ви як людина, яка вміє віддавати ці передачі, от ви поясніть, він так може віддавати без супротиву? Чи в принципі він може так віддавати завжди? Ні, ну, зрозуміло, коли по тебе будуть катитися і коли тебе будуть толкати і мішати, то в будь-якому випадку це складніше. А от небольшу ремарку, чому Німчаніна у нього успіх? Да потому что в середине стоял Сермоленко, то, что я говорил. Пока сместился, этого хватило Морозюку, чтобы него... сделать подачу. Все. Ну... Вот тоже та же самая ситуация. Есть время, есть, да? А есть мастерство, конечно. Если будет больше давления, будет больше брак, это понятно. Ну а у нас, Олеже, Саша, у нас здесь. Зараз
так розумію, що... Людина, яка розкаже всі секрети Миколи Морозюка. І ті передачі, чому вони йдуть все-таки? От ви зараз дізнаєтеся, чому йдуть ці передачі. Чому він віддає такі класні передачі? Прическа нова у нього. Ну, у вас таке, в нього інша позиція. Сергій Сидорчук став нашим героєм рубрики «Анкети» і видав всі футбольні секрети і свої, і Миколи Морозюка. Нормально. Техника, само собой, то есть отношение к делу – это первое, самое главное. То есть постоянно он хочет большего, то есть остается на, после тренировок, там, тренажерные залы, восстановление у него – это на, ну, можно сказать, профессионализм на очень хорошем уровне. Это в «Шахтере» были, в «Фернандине», а сейчас «Фред». Оба очень хорошо работают с мячом, то есть достаточно сильные. И у них нет такого, что назад отдать или еще что-то. Они постоянно стремятся вперед. Самое банальное – это то, что может быть, если кто-то идет в душ, то есть завязать шнурки между собой так, чтобы их невозможно было развязать, а только срезать. Он уже не играет. Зидан. С детства он всегда мне нравился. То есть вот, как он с мячом обращается и вообще его… То есть, не футбольная жизнь, никаких скандалов, ни с чего-то не было замечено. Я к этому, то есть, нормально отношусь. Но стараюсь, если, допустим, даже новая модель Boots выходит, и мне нужно играть новой модели, а перед этим я нормально сыграл старой модели, то я не выйду в новой модели Boots играть. Мне всегда нравился Ливерпуль, то есть сейчас, наверное, за них понятно. Последние два года, наверное, мы играем. Живем по соседству с Кривцовым, то есть и мы кумовья, мы часто ходим в квест-комнаты во все возможные, то есть и помогает так, можно сказать, сбросить негатив и забыться там на час, то есть мы бывает даже по две, по три комнаты проходим в день, нам нравится, то есть и жены, то есть с нами, и, ну, интересно, там есть разные комнаты, конечно, но если хорошая комната, то у тебя эмоции сразу такие положительные. В Ютубе нашел про Глушакова, и увидел, что он бутсами, то есть. Ну, я знаю, у нас и Коля Морозюк, и Ермола, то есть они вырывают, получается, подошвы, там сами себе бутсы доделывают. Но то, как он делает, я видел, то есть он там сам шьет себе, подшивает бутсы, у него целая барсетка, набор там шила, всякие паяльники, то есть он сам себе бутсы делает. Это меня, конечно, удивило, но в то же время, молодец, конечно, сам себе бутсы доделают, и то, как ему удобно, то есть он делает. Я таким не занимаюсь, то есть, несмотря на те, которые бутсы мне дали, ну, понятно, что может на колодки поставить, если маленькие, и все, а так, то есть я таким не занимаюсь. У Коли Морозюка вообще, там у него своя система, он часа два точно делает бутсы, там он сам вырывает полностью подошву, чтобы они, ну, мягче были, кожу там, подкладки, оставляет только кожу, там, у него своя система, я говорю, он может запатентовать, потом бутсы себе делать. Бачите, що треба робити, щоб такі передачі робити? Я не знаю, що в цих бутсах нових можна виривати. Що з ними робити? А ви сіли бутси собі колись? Ні. Ну, а шипи вкручували? Шипи, звісно. Бачите? Ні, ну було в нас, Олег, на всі времена це було. Нічого. Олег Романович Лужний мав спеціальний ще й напільник такий, знаєте? А машинку швейну теж носив з собою? Ну, я не знаю, я думаю, Морозюка треба спитати. От таке у нас вийшло сьогодні поєдинок Київського «Динамо». У нас сьогодні є свої герої. І є герої цього тижня, тому що на минулому тижні відбувся черговий 41-й конгрес УЄФА. На ньому було прийнято декілька революційних рішень. Всі вони стосувалися, насамперед, управлінської ефективності організації, яка відповідає за європейський футбол. Зокрема, члени Конгресу підтримали пропозицію президента УЄФА Олександра Чеферіна обмежити максимальний термін повноважень президента УЄФА та членів виконкому трьома термінами по 4 роки. Тобто ми тепер розуміємо, що там постійно такого, знаєте, якоїсь своєї такої історії не буде, що можна прийти там і сидіти все життя. Тобто три терміни по 3 роки, 12 років максимально, що можна буде працювати зараз в УЄФА. Крім того, з 2019 року кандидати на вибори або ж перевибори до виконкому УЄФА, це дуже важливо, вони повинні займати активну посаду у національних асоціаціях. Тобто вже будучи почесним президентом, буде неможливо працювати в виконкомі УЄФА. Тобто ти повинен бути або президентом, віце-президентом, генеральним секретарем, або інші, займати інші активні посади у своїй власній федерації. Це достатньо таке, знаєте, ну, важливе рішення. Олеже, питання у вас було? Ні.
Мені все зрозуміло. Питаюсь понять, що ти говориш. Суть в тому, що наш представник Григорій Михайлович Суркіс підтвердив ще на 2 роки свій статус віце-президента УЄФА. І про свою роботу в цій організації він розповів про футбол сьогодні. Касался проблем, связанных с насилием на стадионах в Хорватии, в Сербии. Мне удалось с этим справиться. До этого это была Венгрия, Польша. Одним словом, работа мне интересна. Работа, которая, в общем-то, в рамках моего опыта, знаний, профессионализма, я думаю, даст мне возможность всячески налаживать отношения УЕФА во имя дальнейшего продвижения футбола в работе с национальными ассоциациями и, возможно, если в этом будет необходимость, с национальными правительствами. Мы находимся в постоянной связи с национальными ассоциациями, проводим различные семинары с целью того, чтобы насилие, расизм все меньше и меньше были бы раковыми опухолями на теле футбола, потому что футбол – это прежде всего удовольствие, футбол – это прежде всего семейный отдых, это на сегодняшний день эмоции, это страсти, но страсти нормальные. Ну, а ми йдемо далі. І далі у нас автор найкрасивішого голу 23-го туру. Голосування проходило на сайті TSN про спорт. І, як завжди, ми дали вам 3 претендентів від редакції про футболу. Це були Олександр Гладкий, Андрій Ярмоленко та Владислав Огіря. І з невеличким відривом переміг гравець Олександрії. Дивимося, як він забував. Це перший м'яч Владислава за Олександрію. Лише 2 хвилини матчу із «Динамо», і Огіря сильним та впевненим ударом відправляє м'яч у ворота. І хоча потім «Динамівці» у відповідь ще забили 4, Олександрія програла цей поєдинок, та Огіря має особисту перемогу і тепер продовжує боротьбу у нашому чарті далі за почесне звання «Автор найкрасивішого голу року». Тож вже завтра будемо обирати автора найкрасивішого голу наступного туру на сайті TSN про спорт. Голосуйте. Ну, а Олександрія сьогодні не забила. Сьогодні було протистояння, дуже цікаве протистояння в 6 медальній, так би мовити, Єврокубкові 6, в 6 чемпіонів. Зоря приїхала в гості до Олександрії, і дуже непростий був поєдинок для обох команд, але без голів і, ну, і таких супермоментів, таких, ну, Олеже, ви посміхаєтеся. Без голов, але з хорошою боротьбою такою. З хорошою такою, да, людською боротьбою такою. Ніхто бачите? Не хотів уступати, називати. Ну і погода внесла свої корективи. Був і вітер шквальний, і дощ. Це все. Ну і поле тяжеле, в'язка. На такому полі тяжело созидати, показувати хороший зрелищний футбол. Ну не знаю, все-таки команди, я від них більше ожидав іменно в плані того, що впереді агресії якоїсь... креатива більше хотілося б. Ну, я вам просто хочу сказати, що в принципі Олександрія – це команда, яка, ну, дуже непогано розпочала оцю веснівну частину, розбивши просто вщент Волинь. Але потім команда, ну, якось не те, що загальмувала, але… Не може до сих пор зібратися після Волині. Навіть не те, що зібратися, але от якоїсь такої тої гри… Ну, а кадрові потери, скільки у них потерь? Постійно немає стабільності составу. Тут без сумніву дуже великі проблеми. От тут ця ситуація. Моє мнення, тут 11-метровий чистий. Ну, це не тільки ваша точка зору, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Так, буде можливість. Тут арбітр повинен був ставити пенальті, і це не тільки ваша точка зору, але знову ж таки ми почуємо це в коментарях. Едуард Миколаївич. Ну, в принципі, мінімальне кількість моментів, і це, звісно, рішення суддівське могло б, да, повлияти на результат. Ні, ну, якщо чесно, смотреть було в основному боротьба. Боротьба, і бажання тут не відкажеш, але хотілося б більше майстерства все-таки команди, які претендують на Європу. Треба розуміти, в якому стані підійшли обі команди. Після пораження, а тим більше Олександрія в 2 останніх пропустила 8, і от зараз зіграли на 0, для них це досягнення. Я думаю, Заря повинна уповати на те, що не змогла побідити. А от для Олександрії це більш ніж приємлемий результат. Хоча могли і виграти, ми бачимо, полумоменти є, а при такій грі будь-який там рікошет, будь-який там... какое-то более-менее смысленное действие. Вот сейчас не, ну, Леонов в этом не обрабатывает же, в этом мяч, же и об а этом ударит. Речь. Мастерство. Ну вот мастерство. Ну, вот, хотелось, да, вот бы сейчас этого мастерства. Пусть полумомент, ну доиграй его правильно. Это, ну, голевой момент. Ну, Александрия, в принципе, всегда так играет. А вот Заря поначалу в особенности ввязалась в эту игру. Хотели вот... Вот тут момент, вот это интересно. Мне цікавилось, мяч зайшов в сітку воріт, Харатін заштовхав разом з голкіпером. Нас було цікаво, чи перетнув мяч лінію воріт до зіткнення з Харатіном, не перетнув.
Вот мы малювали видим, сегодня. Не пересек, а вот сейчас уже есть касание нападения на вратаря. Ну, далі там же, да. Далі там же безперечно. Там абсолютно справедливо арбітр відмінив цей гол, а скасував цей гол, абсолютно справедливо. Ну, изначально мы видим, что не пересек лінію ворот. Вот в этом моменте. Ну, вот так, на этом ракурсе, да. Мы малювали, навмисно малювали, бачите, все-таки не перетнув. Тобто абсолютно справедливо арбітр скасував цей м'яч. Щодо Зорі, то мені так само, от, ну, якось, знаєте, їм важко. Важко так. Взагалі, в мене таке враження, що Зорі зараз стає важко грати з тими командами, які не дають, ну, не те, що не дають грати, а грають от такий, знаєте, агресивний футбол. Їм простіше грати навіть з тими командами, які грають, намагаються, ну, не так агресивно грають. Есть вот причины, я вижу для себя причину в том, что вот если раньше Заря была очень сильна своей группой атаки, Петряк, Караваев впереди, то сейчас мы не видим той остроты от группы атаки. Мы видим, что сейчас Петряк, он еще в медовом месяце. Справа мы видим Калитинцев, который полностью не заменил Караваева. И атакующего потенциала очень мало. Один Бонавентура там что-то пытается, а поддержки той нет, которая была раньше. Отсюда и нет у них голевых моментов, и они не могут управлять ни результатом, ни игрой. Середина поля. Под них тоже подстраиваются, изучают, не дают пространства, некуда бежать. Это было сильное, это были сильные стороны. Скорость. Сейчас не дают эту тут питання, использовать. Тут чи можуть ті футболісти зараз вже бігти? От я згадую, там ми ще півроку тому зустрічалися з Петряком, і вони коли потрапили у цей графік Ліги Європи, ми кажемо: "Ваня", він каже: "От все ніби чую, ноги чую, все добре, все нормально, а зараз немає такого графіка. Тяги десь нема". Ну давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку і хто погодився з Олегом Миколайовичем про те, що там треба було ставити пенальті. Ви нову схему пробуєте, так би мовити, другий матч вже. Питаємося. І виходить як? Поки шахтерам понравилось мені. Та й сьогодні моментами неплохо. Сьогодні мені понравилось, як діяли наші нападаючі Деніс і Пауліні. Не було тої агресії, яка була з шахтером. Не було правильних відкривань, які були з шахтером. Десь, може, чуть-чуть ребята подумали, що вони вже все вміють і вирішили. Тому будемо розговорювати. Будемо розбирати, далі все одно наігрувати цю схему, і не тільки цю. Був епізод, який багато вже обговорюють, коли можливе пенальті на Бонавентуру. Я говорю, там 100% пенальті, навіть не боюся цього заявити. Пусть дивляться хоч з 10 камер, там було 100% 11-метровий момент, тільки чудом не замітивши суддя, чомусь 8 метрах знаходящий, я цього зрозуміти не можу. Нужно ставити було, навіть не задумуваясь, тому що ігрок Олександрії, він... схватил того же Бовентуру и просто его завалил. Ну, тяжело был гар, потому что поле тяжелое, тяжеловатое было. А настраивались, конечно, мы на победу. Ну, получилось, что сегодня сыграли ничью. Ну, одно очко тоже получается в копилку. Так что будем настраиваться на следующие игры. Ну, старались накрывать повыше, поэтому... А во втором там играли уже против ветра, поэтому было тяжеловато. Поэтому и чуть-чуть такая игра получилась. У второму таймі дуже тяжело. В першому таймі от не клеїлись передачі, там ці короткі вихід через дрібний пас. І, знаєте, помітили дуже сильний вітер був, і десь м'яч не долітав. Відчулось це? Ну так, да. В першому таймі тяжело було, і вітер, і дощ все в нашу сторону. А в другому таймі, видите, все помінялось, і нам стало проще грати наш мелкий пас, скажімо так. І тому чуть краще стали грати, ніж в першому таймі. Багато погодних умов можуть завадити. Я хочу всіх футболістів. Ви бачите, на яких полях забував Венглинський? Що, який ще вітер може заважати? Ну, ні. Я тебе скажу, після цього, коли я зняв футболку, хотів пригнути в сніг, мені хтось сказав: "Веля, ти странний чоловік, то ходить з градусниками в шапці, то в сніг пригнути". Ні, ну просто, що які вітри, які можуть бути? От подивіться, на яких полях забувалося. Карпати-Дніпро. Поле було ідеальне. І гра була насправді дуже цікава, дуже насична. Взагалі це протистояння, воно дуже цікаве, тому що два міста, які ну, завжди от змагаються, і поєдинки між ними дуже цікаві. Зараз на даному етапі ці команди б'ються за те, щоб залишитися в еліті на наступний сезон. Перший момент був хороший момент у Дніпра, м'яч влучив у стійку. Ну і оце Карпати. Карпати тут ну пощастило. Едуард Миколаївич. Ну, це не розібрались вдвоєм, в принципі. И один махнул, и второй уже не смог, не сориентировался. Вакулку подарили. Как игрок уровня премьер-лиги может не попасть в мяч? Для меня это загадка. Тем более игрок атакующего плана, там все техничные, все дружат с мячом, он мимо мяча махнул. Ну. Карпати далі продовжували атакувати. Бачимо ще моменти, хороші моменти. Ну, є, тут... я вважаю, це момент матча. Забей зараз латки, і після 2-0 би не вийшло. Хто дав передачу, ви знаєте?
Матвієнко. Я вам хочу сказати, що я за тим футболістом стежу. У нього всі передачі, ну дуже багато передач, вони доходять, вони туди, куди треба. Ну, от як Морозюка, бачите? В ньому чувствується, що є школа, і зараз з'явилася уверенність, визов зборною. Вот гол, вот мы говорим. Добик. Добик. Гол классный, классная комбинация. Мы говорим, вот пресловутая игра три защитника. Все три в одной точке. А там нет, вот количественно не хватило человека. То ли крайний должен был садиться, то ли сапорно. Не досмотрели. Я вот взагалі не можу зрозуміти. Всі кажуть, що коли в штрафному майданчику вже ніхто зонально не грає. Потрібно грати все рівно персонально. Ніхто зону не тримає. Хтось повинен був бігти за добиком. Ну хтось повинен був. Ну, конечно, конечно. Я же сказал, или крайний, или кто-то сапорный должен был сесть и подстраховать центральную зону. А все три выбросились. Другий тайм. Тайм так само був достатньо насичений на моменти. Знову ж таки, бачите, тут Сваток скинув і Довбик лівою ногою розстріляв. Він все рівно, він там ліву. Старався, он ему поставил, очень классно. Я не знаю, останавливал ли он ставил. Ні, я думаю, що випадково так вийшло, але просто розстріляв Довбик. І Довбик вже два м'яча, дубль. Це дуже добре. Техніка допомогла Сватку так зіграти в цій ситуації. Не суть важливо. Ну і тут бачимо знову ж таки, ну тут ми бачимо, що Дніпро. Дніпро ж, я от... Та дуже жаль Дніпр. Так створюють такі голові моменти, гали. І пропустили таких два гола. Ну кому, просто це дітські кому шкода, ошибки. Кому не дуже. Тим не дуже. Ну як не дуже? Капітан. Ну, капітан не вже чоловік, вожак, який вже опитний. Давайте говорити, Лігу Європи пройшов. І такі ошибки, от я не можу зрозуміти, з чим це зв'язано у нього. Не хотілося б думати, що вони будуть супроводжувати його на протяжении всієї футбольної кар'єри, але дуже похоже. А от человек, который вышел и за 10 минут мог забить два гола. Правильно, Леша, но вы в этой ситуации забыли, а он не. А он еще молодой, я думаю, да. Немножко послабее. Баланюк, Баланюк вышел на футбольное поле. То... Ну как открывается, как он туда бежит в эту опасную. Ну и здесь мог решать вопрос, конечно, как он не забил Кочергин. Да. Бей в любой угол. А если бы отдал направо, вот сейчас вот вправо стоит. Так разыграли, вообще, не, ну, вот покати это просто, уже... это уже высший пилотаж. Уже... Реал Мадрид. Да. Это Иско. Или Барселона. Ну, я мушу визнати. Ви мене перебили. Карпатам пощастило. Повезло. Пощастило. Только по результату, но и по игре. Карпати вот играют дома, всегда давали скорость. Сегодня ее не было. Так от не зі Сталю, знаєте, якби, от мене, ну, так само це є велике питання, тому що зі Сталю дали цю агресію, швидкість, і немає якоїсь такої стабільності. От сьогодні вже зовсім було зовсім по-іншому. А це вже говорить о тому, це проблеми більш функціонального порядку, коли такі перепади йдуть. Да я б не сказав, що це функціонально, но все равно... Не, ну просто, что, используя моменты, вот как вот они в предыдущих матчах, забил гладкий, да, и они как-то успокоились. Чтобы они обыграли Сталь, которая более дисциплинированная. Они более меня просто здивувало, что ну, футболистов тут досвідчено в Карпатах больше было, ж, правда? Ну да. И они бы мали бы, ну, якось це все контролювати, но вони солідніше мали, просто солідніше мали виглядати. От з Салю вони виглядали солідно. Сьогодні на тлі цих молодих, молоді грали без Рутаня, і там так само було, знаєте, ну, було видно, що вожака нема. А вони виглядали і, в принципі, могли забивати більше. Ну, в будь-якому разі, дуже хороша така бойова, насичена нічия, дуже цікаве протистояння Львова і Дніпра. Я радий, що все-таки Карпати зробили одне очко, ну, але ми вітаємо так само дніпрян, які мають вже оцю безпрограшну серію достатньо довго, і вітаємо Дмитра Михайленка. І давайте послухаємо, що після гри говорили учасники матчу. Чего все-таки не хватило вам, как считаете, в атаке? В большей степени, я думаю, командного настроя. Вот то, что я говорил, что почему я считаю, что мы это очко приобрели, потому что психологическое состояние команды до игры мне не понравилось. Во время игры мне не понравилось. Вроде бы вчера нормально, позавчера нормально, а вот сегодня в день игры то ли думали, что без игры уже обыграют, но это очень сложно уже по ходу набирать. То есть мы будем разбираться с этим. Я не думаю, что есть какая-то расслабленность. Все ребята, то есть, настраиваются на любой матч, хотят победить. Просто я думаю, дело в том, что вот эти перепады погоды, один день холодно, другой жарко. То есть немного сбивают, то есть ритма какого-то. И из-за этого, может быть, сегодня немного жарко было. Поэтому игра такая монотонная больше казалась. Александра Сватка, как підтримали після гри в роздягальні? А там, честно говоря, я даже никто его не подтримал, потому что нет его вины в голах. Там такие нелепые ошибки, цепочки, да, как ошибок. Поэтому он просто оказался в эпицентре событий. Наоборот, он старался во втором голе спасти команду. Поэтому его только за это похвалить надо, потому что не побоялся, лез до конца. Там худобярчик на опыте сыграл, конечно, видно, опыт чувствуется. Поэтому он знает, что команда с ним, и тут ничего такого нет. Хотели выиграть еще для Серого Крава, у которого двойнята родились, но не получилось. Я думаю, в следующий раз получится. Мы стараемся получать удовольствие сейчас от футбола. Мы находимся в таком состоянии, что нам остается только показывать хороший футбол, получать удовольствие и
наполнять свою жизнь положительными эмоциями. Поэтому, да, мы расстроены, но вместе с тем мы снова не проиграли. Для нас это отличный показатель. Нас мало, нас осталось 14 человек, Кравченко, Рота не травмирован, Кожушка дисквалифицирован, взяли молодых ребят, но вместе с тем, как команда мы сплочены, как команда мы сильны, и как мы видим, ну, с нами всем тяжело. Это нас радует больше всего. Ще два матчі будуть у нашому огляді. Це «Сталь» Волинь, якому Карікарі оформив дубль, став найкращим бомбардиром «Сталі» в історії УПЛ. А ще зірка Ворскла, де могли бути найкрасивіші голи туру. Чому не було, розповість Василь Пухня. Віталій Кварцяний по саме горло ситий поразками. До матчу зі «Сталлю» 6 поспіль і різниця м'ячів 1-13. Чи можна падати іще нижче? Можна. І головний тренер Волині знає, куди. Це була реакція на поганий навіс Мемешева зі штрафного. Трішки раніше Мемешев уявив, що він кримський Марадонна і бив у падінні рукою. Арбітер помітив. «Сталь» марнувала класні шанси. Леандро атакував звідти, звідки треба забивати. Васін виходив так, що якби на стадіон ходили оболівальники, вони обов'язково би зітхнули. Лише Карікарі сидів тихо, розігрівався перед другим таймом. Там був такий відчет, я слышав, суддя считав в кінці першого тайму. Там 15, 10, 5. І от ми за 5 секунд успіли провести атаку. Якщо б Денис Васін віддав, ми б вже в першому таймі забили. «Сталь» і після перерви відраховувала хвилини, аби відзначитися. Якби Леандро так само добре бив у ворота, як над ними, не було би бразильцеві бомбардирської ціни. Захист Волині втомлювався і багато помилявся. Леонід Кучук зіграв на цьому і випустив трьох свіжих футболістів у групу атаки. Зокрема, Карікарі. На 87-й хвилині Ганець витримав лінію із оборонцями і довів до пуття м'який пас Калинчука. Це була на 99% перемога, але свіжий Карікарі вимагав повної упевненості. Попросив, отримав пас від Мисика, вийшов сам на сам і закотив свій п'ятий м'яч у трьох матчах. У школі дзвінок для вчителя, а у «Сталі» фінальний свисток для тренера. Кучук навіть після матчу пояснював Карікарі, куди той має бігти. На тлі щасливих фото, автографів на бутсах і приємного настрою такі установки зовсім не напружують. Віталій Кварцяний теж фотографувався. І на душі йому було так легко. Адже тепер у Волині немає зайвих грошей. І немає клопоту, куди їх витрачати. І нам легше живеться. Раніше ми думали, йому, де ж гроші, куди піти, що продати, щоб купити за 100, продати за 150. І 50 підготують дати якого-небудь там, щоб не портив матч, скажімо так. А зараз ми премії нас відмінили, то зачем нас душити? Якщо б ми отримали премії, і ми збирали б, давали вам на кусок хліба, уважаємо судді, бо государство вам мало дає. А так, извините, в цьому плані нам легко. Жоден дощ не завада пристрасно співати гімн. У Кропивницькому вже довели, що вболівати тут вміють, а виїзд сюди не з простих. За 4 останні домашні матчі зірка жодного разу не програла і набрала 8 очок. Газон у Кропивницькому готували навіть силами фауни. Втім, на його якості це не відобразилося. Але і це не завадило М'якушку уже на 2-й хвилині гри ледь не відзначитися. І цим здивувати навіть Сачка. Якби поруч із основними були додаткові ворота, то Борха з кутового із першої ж спроби в них би влучив. Другий удар захисника – знову в сусідні ворота. А уже втретє Сарнавський не впорався. Роман Монарьов дуже зрадів забитому м'ячу. У Ворскли і до пропущеного голу були проблеми зі стандартами. Ще в першому таймі Перейра ледь не відзначився після помилки Сарнавського. Сачко міг лише руками розводити, коли на полі були шалені моменти. Спершу Білоног обіграв воротаря і не влучив. В атаці відповіді Одарюк зіграв не краще. У важкій для ворсклян ситуації відповідальність на себе узяв капітан. Спершу Рибинок подав на Загорулька і за це заслужив великий палець від молодого форварда. Потім, без розбігу, Рибинок вгатив м'яч у поперечку. Спокійно підняв голову, подивився і ледь не закинув пасту за вуха.
Усе ж закінчилося легенькою підкруткою полегенька. Матч із потенційно найкращими голами туру завершився мінімальною перемогою зірки – 1-0. Ну от два матчі. Волинь знову програла. Вона програла після виходів сам на сам з Ворсклою. І зараз знову на останніх секундах отримала ці два виходи сам на сам. И все так же играют в линию, высоко от ворот. Все, картина не меняется, не могу понять только почему. Игра в линию, она подразумевает это взаимодействие футболистов, которые длительное время играют. Зараз все играют в линию. Нет, так если ты играешь 3 года хотя бы в одном составе, у них каждый раз пара центральных защитников новая. Как заставить играть в линию? В них зараз така ситуація, вони дозволяють футболістів не можуть. Так я про що говорю, ну, нету футболістів, зачем... Так що, грати з ліберо, що? Да не з ліберо, ну, ніже. Хоча б ніже, не оголять 40 метрів тили свої. Ну, треба дати должне, опять ми говоримо о Кучуке. Стратегія на ігру сработала повністю. Ці заміни, 3 футболиста групи атаки, вони і зробили ігру. Тому що випустив Карікарі в першому таймі, погряз би в цьому давленні, Моха підбивав би йому ноги. А так вийшов на свіжих ногах, 2 рази йому дали, він убіжав, все, 2 гола, отримайте. Моха в Олімпіку, тут Міха. А Міха. Едуард Миколаївич, а от з приводу матчу зірка... Вы же Мунарева добре знаете, эмоции в него были, ну, для него это... Ну это важно, конечно, первый сезон, и такая игра непростая, в Полтаве всегда непростая. Ну, не в Полтаве, а Ограда в Кропивницком, просто ну, с Полтавы. Я имею в виду, что вот вы помните, мы протягом проговорили про индивидуальную майстерність. Ну такие моменты, ну вот, ну ніби, ну они должны заканчиваться голами. Вот те, что были в этом матче. Ну, и в Белонога, и в Ударюка. Они-то хорошо исполняли, да, и, в принципе, попал в перекладину, и там чуть-чуть не разминулся со штрафного. Ну, вот чуть-чуть этого и не хватает как раз для того, чтобы был результат. Не вистачає, будем чекати, нам ничего не залишається, будем сподіватися, что у нас з'являться люди, и они вот тут обітруться, все-таки почнуть забивати с першої спроби. У нас турнірна таблиця. Давайте дивимося спочатку шістку чемпіонів, шістку вищу, шістку медальну. Отже, скоротився відрив між Динамо і Шахтарем до 11 очок, 2 очних поєдинки. Я думаю, що, ну, знаєте, якби, в будь-якому разі інтрига якась існує. Зоря відірвалася від Динамо, Олімпік не виграв, Олександрія не виграла, Чорноморець не виграв. І важко комусь буде нас догнати Зорю. Нижня шістка, Дніпро. А, Чорноморець виграв, перепрошую. Чорноморець переміг Шахтар, але поки що важко команді поборотися за медалі. Дніпро не відпустив Карпати. Ну і я думаю, що тут так само буде ще інтрига у боротьбі за те, щоб залишитися в еліті. Я нагадаю, що з Дніпра знову ж таки зняли 6 очок. І, ну, це проблема. Як сказав Дмитро Михайленко, що нам залишається лише зараз отримати задоволення від футболу. Зоря Динамо. Ключове протистояння наступного туру. Олімпік Шахтар, Чорноморець Олександрія, Ворскла Карпати, Дніпро Сталь, Волинь Зірка. І це все у нас буде перед і на Великдень. Тобто такий у нас буде Великдень. Ну а зараз у профутболі настав час традиційної рубрики «Гол чемпіона», де кожен, хто грає в футбол на аматорському рівні, може заявити про свій талант на всю країну. А тож, просто зараз трійка переможців тижня, яку назвуть Фозі та Олег Венглінський. Інтернет остаточно змінив світ. Музиканти-любителі тепер знімають кліпи на мобільні телефони, збирають мільйони переглядів і штурмують хіт-паради. А футболісти-аматори надсилають відео зі своїми шедеврами в гол чемпіона і отримують визнання усього футбольного світу. Мене звати Фозі, а головним експертом з красивих м'ячів є Олег Венглінський. Кар'єра многих відомих футболістів починалась з одного красиво забитого м'яча, який впоследствии заметили і оцінили. Сегодня мы представляем ваше внимание 3 красивых гола. И кто знает, может именно они сделают футбольную карьеру нашим участникам. Давайте починати. Третье место сегодня Микола Липчук, селище Торговиця, Івано-Франківська область. Исполнение штрафного удара в лучших традициях Дэвида Беккема. Зрячий удар и мяч словно из пушки влетает в верхний угол ворот соперника. И какая радость. Вы посмотрите, как радуются футболисты. Победный гол. Это победа, ребята. А в мене традиційно питання до голкіпера. За ту секунду, що летів м'яч, він міг зробити крок і відбити його. Тренер команди соперников даже не выдержал. Берет этого футболиста на карандаш. Интересно, какая его трансферная стоимость. Ну и, конечно, по качеству очень... Хорошее исполнение. Разбег минимум 4 метра. Все, сделал правильно. Это новый тип гола, который называется удар парашютиком. Удар Липчука.
Ну и вратарь, что он делал, куда смотрел? Замість м'яча він спіймав галу. А Микола Липчук з Прикарпаття сьогодні отримає бронзу та набір для друзів. Йдемо далі. На другій позиції сьогодні польовий Станіслав, не плутати з Володимиром, з міста Луцьк. Вбрасывание аута а-ля сборная Уэльса. И полевой Станислав от земли по неимоверной траектории за уши вратарю забивает этот мяч. Звернемо увагу на дії четвертого номера. Ось він проспав. Ну и, конечно, роковым стал сброс в середину, чего категорически делать нельзя. Єдине питання в мене залишається, що робили на полі люди в синьому. Можливо, це арбітри, але чому їх кілька? Может быть, это новый формат судейства и рекомендации ФІФА? Дивні справи відбуваються в Луцьку, але в будь-якому випадку Станіслав Польовий отримає сьогодні набір для друзів та срібло голу чемпіона. І ось він, чемпіон цього тижня – Ошовський Артем, селище Ярмолинці Хмельницької області. Супергол в исполнении Артема, который неимоверными финтами разбросал четырех футболистов команды соперников, словно Неймар в штрафной площадке Гранады. Классный мяч, заслуженное первое место. Перший фінт, другий, третій, четвертий, це ще не все, і п'ятий. І пробиває. Він не Артем, це Дієго Армандо Ашовський з Хмельниччини якийсь. Шедевр. Какое большое количество финтов имеет в своем арсенале Артем. Я думаю, в этом компоненте он не уступает ведущим футболистам Европы. Блискучий м'яч. 5 фінтів на 5 балів. І сьогодні спортивна сумка із м'ячем та набір для друзів прямують до селища із футбольною назвою Ярмолинці. Ошовський Артем, наші вітання. А я хочу сказать Артему, что нельзя оставлять такие финты без внимания. И настоятельно ему рекомендую поездить по командам Премьер-лиги и получить нападающих этим финтам. Ніколи не зупиняйтеся в розвитку. Забивайте красиві м'ячі та надсилайте їх в гол чемпіона. З вами були Олег Лінглінський та Фозі. До встречи через неделю. Ну, у нас на сьогодні все. Сьогодні вже закінчується вербна неділя, наступає страсний тиждень. Неділю Великдень, і на Великдень ми вийдемо о 23:00, тож зустрічайте нас наступного тижня. На все добре. До зустрічі. До свидання.